Всім привіт! Приводом сьогоднішнього відео був магніт з AliExpress, про який я вам розповідала, який дуже довго їхав. Посилання я вам не буду залишати, так як там дуже довга доставка, ви подивитесь десь подібне і закажете, можливо, в іншому місці. Сьогодні ми подивимося його, їхав він 1 місяць 20 днів, подивимося, як він працює. Як ви бачите, я вже роблю фон, підложку чорного кольору гель-лаку. І будемо тестувати кошаче око, будемо магнітити і дивитися, як він працює. Але щоб було більше інформації корисної, я додам ще попередні магніти, тому ми сьогодні розглянемо з вами аж 4 магніти, цілих 4 магніти. Всі ці магніти я накопичувала деякий час. Ось цей саме це той, що з AliExpress. Він сьогодні був для цього відео, але я так подумала, що краще додати більше вам інформації. Ось такий він металевий, детальніше розповім пізніше. Його ми будемо пізніше розглядати. Починати будемо із найперших, точніше, це в нас був не перший. Так, і ще ось такий, і ще один. І буду я розпочинати в тій послідовності, і ще ось такий, який я купляла. Тобто замовила на AliExpress я лише один, а далі інші ці я вже купляла так в магазинах. Так, ну давайте тестувати, подивимося, магнітяться ось так вони прикольно. І будемо дивитися, який працює, який варто брати дійсно магніт, який не варто брати магніт, і який для чого краще підходить, яким краще робити блік і так далі. Щоб ви зробили якісь висновки. Можливо, вам потрібно буде після цього відео всі 4 магніти, можливо, вам буде потрібен один. Ну і давайте починати. І починати будемо з кошачого ока. Беріть дуже гарне кошаче око гель-лак, щоб там було дуже багато цих магнітних частинок, тому що вони відрізняються за якістю, різноманітні види, 2D, 3D, 9D. Ось такий магніт, чи не магніт, а ось таке кошаче око, шовкова кішка і так далі. Тому беріть найкращі по відгукам, які будуть. Ось це я взяла на пробу. І зараз ми його протестуємо. На нього ще була знижка 20%, це не реклама, і він найкраще у мене відпрацював. Найкращі ці частинки магнітні з усіх, що я маю. Не з усіх асортиментів кошачого ока, що існує, а саме з тих, що в мене є. У мене їх не дуже багато. Тож, давайте будемо пробувати. І це самий перший магніт, який я купляла багато років тому. Всі його знають, всі його бачили. На деяких лаках він мені взагалі ніби не працював, я й діставала з ось цієї пластикової штуки. Але ось тут з цим кошачим оком, яке гарно працює, дивіться, він іще працює. Можна робити блік, прям не дістаючи ось цей квадратик магнітний з пластикового цього тримача. І кішка спрацювала, так що майте на увазі, що кішку також відрізняється, треба брати якісно. Подивіться, можна зробити ось такий блік, активувати ці часточки, і виходить, що він все ж таки працює. Можна цим також працювати. Я з різних боків намагаюся робити. Ну, коротше, якщо посидіти трохи потренуватися, подивитися якісь майстер-класи, то можна попрацювати. Ну, доволі таки все більш-менш гарно виходить, і він працюючий. Можемо сказати, що магніт дійсно працює. Ось такий він створює блік, можна зробити ось таку полоску, можна зробити щось типу френчу. І, коротше, він працює. Цей магніт також можна взяти в Аврорі, будь-якому. А ні, до речі, в Аврорі, здається, його не було. В будь-якому магазинчику товарів для манікюра. І він із самих перших, я пам'ятаю, він самий перший з'явився. Всюди давали тільки цей магніт, ну і всі працювали саме цим магнітом. Але зараз такий асортимент кошачого ока, такі різноманітні бліки роблять, що, коротше, вже багато з'явилось нових штучок, і в мене навіть немає всіх тих штучок. У мене, можна сказати, так, базові магніти. А для якихось декорів, там таких суперкльових, у мене навіть таких магнітів і немає. Ну, давайте далі дивитися.
подивитися ці базові магніти. Це був найперший магніт, якому вже багато років, самий простіший, самий, напевно, він і буде найдешевший. Я зараз не знаю, скільки він коштує, ну, напевно, один із самих дешевших. Підмазую ще цього лаку, додаю, нафарбувала. І другий магніт, який я взяла, це в Аврорі. Бо той мені не подобався. І він якось не активував ті кішки. Він активував, але не так, як би мені хотілося. І з цим також, ви бачите, в мене якісь були проблеми. І зараз я намагаюся щось там намагнітити. Тут ще треба підібрати кут правильний, щоб активувати цю кішку, але таки в мене потрохи вдалося його активувати. Ті кішки, які в мене були попередні, взагалі майже фактично цей магніт не брав. Тобто він, напевно, буде з цього списку найслабіший. З цією кішкою він якось почав трохи дружити, почав якось активовуватися, ну і так далі. А ось з попередніми якось то не дуже. Але і тут, подивіться, блік якийсь, ну, не такий, як хотілося б. Мені він не дуже подобається, мог би працювати і краще, активніше то все могло би бути, але якось, подивіться, на кінчику воно магнітить більше, а по краям магнітить менше. Можливо, ви якісь професіонали по цьому магніту, але в мене щось, ну, не дуже з ним якось складається. Щось можна зробити, трошки активувати, але такі прям сучасні, класні якісь переливи все одно він не дає. Тож він, напевно, буде один з найгірших магнітів, який я використовувала. Ну, можна зробити ще ось таку штуку, доволі таки прикольно виглядає, якщо комусь так подобається. Або ось таку штуку зробити, або якусь полосочку, або ще щось. Але є там ще інша друга сторона на цьому магнітові, яка працює краще, ніж ця. І давайте її спробуємо. Але щоб її спробувати, треба активувати ці частинки по-новому і подивити, і далі вже робити ті фігурки, які може робити та частина друга. Намагаюся активувати це все трошечки, так і в мене вдається. І далі треба повернути магніт і знову ж таки зробити блік. Ось такий магніт у нас. Це ще та сторона, якою я активую, все можна зробити полоскою. Я лише тільки додала ще тих частинок, щоб було більше. Промазала ось так горизонтально, вертикально, діагонально, трошки все ж таки працює. Ну і далі ще треба активувати вже другу сторону, щоб використати і подивитися, що може друга сторона. Тут я вже намагаюся знову цією стороною активувати, але воно все одно якось не дуже то все виходить. Я додаю ще гель-лаку, спробую ще активувати і використовую другу сторону. Ну, ось так ось як воно все якось працює. Відео трошки затягне, але ви на 100% бачите все класно, як воно відбувається. Бачите, ось це друга сторона. Друга сторона працює класно. Робить ось таку полоску, можна зробити якісь завитушки, якусь хвилю, можливо, для квітів, може просто так таку хвилю залишити. Ця сторона працює дуже класно і дуже круто. Тож, ну, він все одно залишається на самій останній сходинці. Далі ось такий магніт з лапкою. Його можна також придбати на AliExpress, але його придбала просто в магазинчику. І він працює дуже шикарно. Він дуже швидко активує ці частинки, і кожен лак кошачого ока, який в мене є, найкраще реагує саме на ось цей магнітик. Подивіться, можна зробити ось такий градієнт, можна зробити якийсь френч. Він супер класний, він найпотужніший, не дивлячись на те, що в нього дуже маленький діаметр, але все одно він дуже гарно працює. Хоча хочу підмітити, що ось ці резиночки, за яку я тримаюсь, там не повністю також магніт, там якийсь шматочок його, але він круто працює. Тож, напевно, він буде в мене на першій сходинці. Тобто з Аврори це остання сходинка, а цей буде на першій сходинці, так що можна брати цей магніт. Бачите, ну тут я граюсь, він дає кльові бліки, дуже кльові переливи. Ще, якби в мене активована була вспишка, то
то ще було б краще видно, як ця кішка переливається і як воно гарно виглядає. Ну і четвертий магніт це той, що приїхав з AliExpress. Зараз ми його подивимося. Я його дуже-дуже чекала, дуже довго він їхав. За рахунок того, що в нього великий діаметр, я думала, що бліки ці будуть робитись дуже швидко. Але не так сталося, як гадалося. Виявилося, що він пустий всередині, і по краях лише тільки якісь такі кружечки вставлені туди. І він не такий потужний, як я собі то все уявляла. Але якщо придивитися, подивіться, якщо ним попрацювати, то він створює також гарний блік. Блік непоганий і можна ним працювати. Але з іншою кішкою, більш слабішою, він працював гірше. Тобто ця кішка активується гарно цим широким, можна зробити різноманітні штуки. І, ну, коротше, працювати можна. Але лапка та все одно таки потужніша. Хоча, в принципі, зараз, дивлячись на відео, я дивлюсь гарний перелив, і він супер кльовий, щоб робити ось такий френч за рахунок його діаметру. За рахунок того, що він більший, ширший, це робиться простіше і кльово. Ну і збоку можна попрацювати, зробити якісь хвилі, притуляючи той магніт з різних сторін. Тобто він працюючий. Але якщо поставити його на якусь сходинку, то він, напевно, буде, не знаю, або третя, або друга сходинка. Якщо чесно, навіть я не знаю, не можу визначитись. Ну, напевно, буде друга сходинка після лапки, тому що ним буде класно робити френч. Ну і гарно він працює. Тобто перша сходинка буде це лапка, друга сходинка буде цей магнітик, третя сходинка буде квадратний магніт, і четверта сходинка буде магніт з Аврори. А там вже ви можете зробити самі висновки. Ось тут, дивіться, лінію френчу я ним вималювала. Не знаю, можливо, ви поспорите зі мною, посперечаєтесь в коментарях і скажете, що цей магніт треба поставити на першу сходинку. Можливо, він її заслуговує за рахунок свого діаметру. Тому що можна робити посмішку френчу, хоч таку, і це дуже великий плюс. Якщо ви це полюбляєте. Якщо вам просто активувати ось ці частинки, то тоді вже це не прямо аж таке найважливіше. Ну, ось такі в нас огляди вийшли. Тут я далі граюся ним. Я надію, що вам це відео було корисне, воно максимально просте, максимально проста озвучка. Я не хочу там якихось там озвучок вам заморочуватись, просто хотіла зробити ось такий огляд цих 4 магнітів. Я давно це збиралася зробити, але коли вже їх назбиралося більше, якщо я придбаю ще якісь, то ми, може, порівняємо. В наступному відео ми подивимося на інших кішках, які в мене є, і порівняємо, де що як працює. Тобто я візьму свої кошачі лаки, вони в мене менш сучасні, 2 більш сучасних, вони є різноманітної лінійки, і подивимося, які магніти, як працюють саме на якому кошачому окові, гель-лакові цьому. Тому, якщо ви не підписалися, підписуйтеся, а якщо хочете подивитися це відео, щоб отримати повідомлення. І будемо тестувати і пробувати. Ну і все. Так я далі граюся і чекаю ваших коментарів та відгуків. Корисно вам це було чи не корисно, чи бажаєте ви ще огляд з гель-лаками, кошаче око і з цими магнітиками, щоб порівняти. Бо кожен лак то окрема історія, окреме відео і окремий дизайн. Все, на цим я буду закінчувати. Всім дякую, хто заскочив на мій канал. Підписуйтесь, ставте лайки і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Ну і все, всім пока, до зустрічі в нових відео.